Перше засідання другої сесії Хуської міської ради восьмого скликання сьогодні відбулося у місті Хуст. У залі були присутніми 36 народних обранців. На порядку денному розглянули понад 100 питань, що стосувалися бюджету громади, земельних відносин та інших важливих сфер. Зареєструвалося на сесії депутатів 36, сесія повноважна. Розпочали роботу традиційно з державного гімну. Депутати прийняли ряд рішень бюджетної сфери, затвердили звіт про виконання місцевого бюджету, внесли зміни до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, а також соціально незахищеним верствам населення. Також доповнити перелік новим об'єктом. Реконструкція заходу системи опалення будівлі інфекційного відділення Хуської районної лікарні, коригування в сумі 20 тисяч гривень за рахунок зменшення об'єкту будівництва спортивного 35-метрового басейну по вулиці Степана Бандера, номер 1А, в місті Хуста Карпатської області. Питання, які депутати розглядали на черговій сесії, попередньо опрацьовувалися на комісіях. З нагальних питань залишається початок опалювального періоду, який повинен розпочатися у дошкільних та шкільних навчальних закладах громади вже від завтра, з 21 жовтня. У нас зараз три серйозні є проблеми, на які би я хотів зосередити свою увагу. Це перше питання – це питання тепла у наших дошкільних і шкільних закладах. З вчорашнього дня у нас вже по місту розпочався опалювальний сезон. Підписано розпорядження про початок опалювального сезону. Сьогодні прийнято рішення і ми передаємо наші котельні в оперативне управління Хуцтеплу. Це по всім 15 селам нашої громади. Громада в нас велика, більше 82 тисяч населення. Обговорили також прогноз бюджету Хуської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Друге питання, яке в нас надзвичайно болить і є проблематичне, це виплата заробітної платні нашим вчителям. Дійсно, зараз нам не вистачає порядка більше 20 мільйонів на виплату зарплати в листопаді-грудні місяці. Але я хочу пояснити всім, що це йде субвенція із державного бюджету. Ми, громада, забезпечуємо технічний персонал і плюс комунальні послуги – вода, каналізація, тепло і всі інші питання, які зв'язані із забезпеченням життєдіяльності того чи іншого об'єкта. Ми працюємо над цим питанням і я хочу вас запевнити, що до кінця року ми обов'язково вишукаємо можливості, навіть якщо прийдеться власними коштами розрахуватися з учителями, ми вас не залишимо без оплати в листопаді-грудні місяці. Підсумку сесії розглянули ряд важливих питань, які мають важливе значення для повноцінного функціонування громади. В процесі плідної роботи депутати прийняли рішення не закривати цю сесію, оголосили перерву до листопада. Адже щодня в громаді виникають нові ситуації, які потребують негайного вирішення.